Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі є люди, роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москаля та, як знала серденько. Полюбила молодого, у садок ходила, поки себе й свою долю там занапастила. Сидить батько кінець столу, на руки схилився, на світ Божий не дивиться, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за слізами ледве-ледве промовляє доні. Що, весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилка з дружоньками, старости, бояри? В Московщині, доню моя. Іди, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Клятий час годинника, що ти народилась. Якби знала, до схід сонця була б утопила. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі є люди, роблять лихо з вами.